ради, набирайте 0800 500 422. Підсумки підіб'ємо о 20-й у програмі «Повечір'я». Також закликаю долучатися активніше вас до обговорення в прямому етері на 4-му. Телефонуйте прямо нам у студію за номером 0800 509 222, висловлюйте свої думки, ставте ваші питання. Усі дзвінки і щодо голосування, і от прямо у студію все безкоштовно. Ну і про посилення карантинних заходів ми поговоримо з Андрієм Кучером, політичним технологом. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго здоров'ячка вам. Як ви розцінюєте от ті нові обмеження, запроваджені у зв'язку з карантином, які от почали працювати від сьогодні? Я розцінюю так, що влада діє більш жорстко по відношенню до ситуації, яка складається, тому що дійсно це вже визнано і ВОЗом, і ким тільки не проговорено про те, що найголовнішим аспектом, який може убезпечити зараз будь-яку країну, це лише самоізоляція. І якщо хочете, ну, мабуть, ми говоримо про свідомість і культуру громадян, в тому числі і України. Тому, відповідно, такі обмеження і вводяться. Я вважаю це логічним, оскільки Київ на даному етапі – це номер один місто в Україні за кількістю інфікованих. Тому, звичайно, влада діє максимально жорстко. Хоча, знову ж таки, в Україні не все так просто, не все там відповідності до чинного законодавства, тому що якщо ми говоримо навіть про карантин, то таке поняття і таку ситуацію може ввести лише СЕС, який ліквідований до цього, і тому є певна правова колізія. Про це говорять безліч разів, але тим не менше. Все ж таки, мені здається, що не можна бути на 100% готовому чи владі, чи державі ось до таких форс-мажорних обставин, як, наприклад, розповсюдження коронавірусу. І тут ми говоримо про те, що українське суспільство мало б продемонструвати відповідальність максимально, тому що краще потерпіти 3 тижні і самоізолюватися, обмежитись шашликами і походами кудись до річки, і тим не менше потім вже спокійно собі здоровим проводити там літо і так далі. Тому тут все ж таки є певна така двостороння ситуація. З одного боку, влада має реагувати відповідним чином. І, звичайно, в першу чергу, це населення, яке має самоізолюватися. А як ви, пане Андрію, сприймаєте такі ситуації, як у нас виникла от із Запоріжжям, коли діє розпорядження Кабінету міністрів про те, що міський транспорт має працювати в обмеженому режимі, перевозити лише окремі категорії громадян на території всієї України? От міська рада Запоріжжя ухвалює те, що продовжують працювати там нині і маршрутки, які їздять в режимі таксі, і комунальний транспорт, і так далі. Це от таке якесь повторення ситуації, коли було із Харковом під час зупинення метрополітену, під час оголошення карантину. Це такий у нас коронавірусний сепаратизм? Чи це і справді от децентралізація в дії, якою вона має бути? Тут важко сказати однозначно, тому що ми не знаємо самого інсайду, чому так відбувається. Тут ви маєте рацію в тому плані, що на місцях очільники мають приймати рішення, жорсткі рішення. Якщо вони вважають, що ситуація інша і такі заходи жорсткі не потрібні, вони їх можуть не впроваджувати. Але потім за це мають повністю брати на себе відповідальність. Не говорити про владу погану чи там якусь ситуацію, а самі особисто нести відповідальність і іміджеву, і професійну. Якщо цього не відбувається, я сприймаю це як саботаж. Тому що ми маємо ситуацію, до речі, не тільки як в Харкові. В Дніпрі також місцеві очільники достатньо скептично ставляться до дій влади. І вони заявляють відкрито, що ми хочемо, щоб нас почули, і в цьому немає нічого поганого. Бо центральна влада в Києві, має дійсно прислухатися до того, що говорять місцеві очільники. І якщо ми говоримо про місця обласного значення, то ще й місця районного значення, де також ціла низка проблем, і місцеві очільники по-своєму достатньо специфічно вирішують нагальні проблеми. Їм ніколи телефонувати в Київ і там питатися, радитися і так далі. Тому є певні речі, коли місцеві еліти дійсно мають дуже швидко і відповідності до ситуації
специфічної зачасту ситуації у себе в регіоні приймати рішення. Для того їх, власне, і обрали. Для того їм з центру і надали більше можливостей. Тому я вважаю, що це цілком логічні вчинки наших місцевих очільників. Віталій Кличко напередодні заявив про те, що якщо ситуація буде погіршуватися, то піде він на обмеження пересування навіть приватним транспортом у Києві. Залишив таку опцію, принаймні, от публічно про це заявив. Нині знаємо також, що у деяких містах України діє режим спеціальної комендантської такої години, коли пересуватися містом можна, коли цього робити не можна. Як вам здається, і це все призводить нас до того, що ми ближче і ближче підсуваємося і наближаємося до надзвичайного стану. Принаймні, вводимо деякі окремі норми, які от нагадують цю категорію юридичних, специфічних відносин між державою і громадянами. Як вам здається, те, що не оголошують надзвичайний стан, це побоювання відповідальності, тому що, певно, потім такий серйозний удар отримує людина, власне, яка має взяти на себе відповідальність, оголошуючи надзвичайний стан і буде піддаватися критиці. Чи і справді немає для того вагомих підстав, і це і справді може вбити нашу економіку? Ну, дивіться, вже зараз Шмигаль розказав наш прем'єр-міністр про надзвичайну ситуацію, і мені здається, для панікерів цього б мало б вистачити. А для, скажімо, людей, які дійсно підходять до питання інтелектуально, відома різниця між надзвичайною ситуацією і надзвичайним станом. Неважливо, що це буде там формулювання в поняттях стан чи ситуація. Мається на увазі різниця, що якщо буде надзвичайний стан, то держава має втручатися в дію навіть приватних осіб, приватних підприємств і так далі, що, в принципі, негативно буде відбиватися не просто на роботі суспільства, а й економіки в цілому. Тому що зараз пройде місяць, і потім Україні, коли, я сподіваюся, що десь в травні, в середині травня все ж таки закінчиться карантин, то Україні потрібно буде далі працювати, входити в нормальні рейки. Ми чудово розуміємо, що це все закінчиться, і тоді Україні треба буде заробляти. За рахунок чого? Якщо ми подивимося більш глибше, то надзвичайний стан, він набагато ускладнить можливості України для швидшої реабілітації від наслідків коронавірусу. Тому що я нагадаю, що для команди президента не так багато засобів для наповнення бюджету. По суті, це ігрова сфера, це сфера приватизації, про яку вони сказали, це будівельна сфера, який же зараз повним ходом йде реформа. Спочатку ліквідовують ДАБІ, Державну архітектурну будівельну інспекцію. І натомість створили, наприклад, два нових органи, які займаються сервісом і контролем. Тобто є навіть реформи, які зараз в дії. Якщо ввести надзвичайний стан, хто відповість за те, що вони будуть призупинені? Я думаю, що ніхто не піде на таке для того, щоб потім нести персональну відповідальність. Тому що це дуже чутливо буде для України. Тому все ж таки я вважаю, що нам потрібно менше приводів для паніки, більше приводів для повноцінної роботи і найшвидшої реабілітації країни після закінчення карантину. Ви от, пане Андрію, зазначили про деякі нюанси законодавчі регулювання тих посилення карантинних заходів, які нині відбуваються. Хочу додати дещо інформації, от попросити вас прокоментувати. Залишайтесь, будь ласка, з нами на лінії. Я додам, що нині в українському законодавстві панує безлад щодо карантину. Про це в нашому етері заявив кандидат юридичних наук Геннадій Дубов. За його словами, навіть поняття самоізоляція нині точно не визначена, та й постанова Кабінету міністрів в судах може виявитися сумнівною. Давайте послухаємо пряму мову. Сьогодні сумнівним виглядає саме по собі оголошення карантину. Чому? Тому що чи можемо ми говорити про епідемію? Ну, з точки зору ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, так, вони це констатували. Однак, з точки зору нашого законодавства українського, епідемія загальнодержавного рівня буде починатися, якщо розраховувати населення, як розраховував Кабмін минулого року,
то в нас вона має починатися після 150 тисяч захворівших. Довести багато речей в плані порушень карантину складно. По-друге, сам карантин є сумнівним з точки зору його законності, бо в нас є так само вимоги Конституції, статті 64, яка говорить про те, що зміст і обсяг прав людини може бути звужений суто в умовах воєнного або надзвичайного стану. Сьогодні мова йде про фактичний надзвичайний стан, однак який не оголошується. Ну і от виходить, якщо і справді в нас настільки вразливою юридично є от уся політика Кабінету міністрів стосовно протидії коронавірусу нині, як вважаєте, чи не стане це інструментом, можливо, ще й політичної боротьби, коли опозиція буде критикувати і звертатися до суду, юридично знищувати усі от заходи, до яких вдається нині власне Кабінет міністрів, прем'єр-міністр та й Верховна Рада також? Якщо ви в мене питаєте, чи вірю я в моральність опозиції або політиків в даній ситуації, то ні, не вірю. Будь-яка ситуація буде використовуватися максимально задля політичних рейтингів. А ось з приводу законної колізії, дійсно правда, що майже кожен, кого будуть затримувати на вулиці, може подати до суду за порушення прав, обмеження свобод і пересування. Тому це достатньо така популярна тема, але питання в іншому: нащо це робити? Кому це буде вигідно? Тому що насправді кожен громадянин має ще зараз розуміти, що питання не в легітимізації самого процесу, а в національній безпеці, яка залежить конкретно від кожного громадянина України, який буде порушувати умови карантину, нехай навіть неофіційно. Невже хтось хоче сказати, що він готовий пожертвувати власним здоров'ям або здоров'ям своїх дітей, своїх колег, батьків заради того, щоб піти десь, в публічні місця, на шашлики і так далі? Ну, я думаю, що таких людей будуть одиниці. Тому давайте не повторювати Італію, не фантазувати з приводу легітимності і легітимізації всього процесу карантину, а просто брати робити те, що потрібно для безпеки України. Тому що, знову ж таки, повертаючись до цієї ситуації, політизувати можна що завгодно. Навіть ту ж саму ліквідацію Державної архітектурно-будівельної інспекції, розумієте? Можна політизувати навіть те, що зараз на вулиці сонце. Але що від того буде країні, що від того буде громадянам? Тому що через тиждень вже почнуться, казати так негативно, але голодні бунти, да? Тому що де українцям брати гроші, коли їх просто заставляють сидіти вдома? А якщо уявити, що 60% економіки знаходиться в тіні, і кожен третій громадянин України працює неофіційно, то ці юристи краще подумають над тим, як довести українцям, як потрібно заробляти і чим їм заробляти зараз на хліб і так далі. Тому це все, звичайно, добра юриспруденція. Але тут більше ми говоримо про моральність і здоровий глузд кожного громадянина України, від якого залежить національна безпека держави. Пане Андрію, попросимо вас ще залишитися на кілька хвилин у нас в етері. Маємо дзвіночок глядача, можливо, також і вам буде що сказати, відповісти. Доброго дня вам, раді вас вітати в етері 4-го. Як вас звати, звідки ви? Алло. Так, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Меня зовут Сергей, я гражданин України, проживаю в Броварах. Дуже приємно, слухаємо вас. У меня вопроса нет, у меня своё мнение как гражданина України. Так, будь ласка, якщо можна коротко. Я свободолюбивый человек, и моё мнение по поводу карантина, по поводу действий нашего государства, власти. Так. Як ви оцінюєте ці посилення карантинних заходів? Негативно. Чому? Тому що мас-медіа повинна інформувати правдиву інформацію людей. Тобто оповістити, що якась є опасність в тому-то і в тому-то, якщо, допустимо, масово контактувати і все. Так, нібито так і робимо, так. Но когда государство начинает диктаторство,
Вот. Когда я наблюдаю, начинают ходить по паркам, там, по улицам, по 4, по 5 человек, ну, как в военной этой форме, с дубинками. Так, национальная гвардия, эти люди, ну, это как бы, они получают очень мало, они идут на эту работу, потому что вынуждены, они на самом-то деле слабообразованные, и вот такие люди получают как бы власть, и вот эти люди начинают подходить к гражданину Украины и какие-то там делать ему замечания. Он даже не понимает, прав он в том, что делает замечания, или не прав. І таким образом получается, от ну як би так зрозуміло, же... зрозуміло. Тут претензія. Mm-hmm. Так, якщо працівник Нацгвардії чи поліції орієнтується в законодавстві слабко, то і роз'яснити економіки, не може, певно. Якщо говорити об економіці України, як це все піднімати? Це питання також. До речі, давайте одразу запитаємо вашу думку. Вопрос. Про наше от головне питання дня, яке сьогодні ми ставимо. Як вам здається, цей карантин в такому посиленому вигляді, це вимушений захід? Треба це робити? Чи це забаганка влади і от те, чого робити не потрібно? Як вам здається? Алло? Любые действия должны быть логичны, обоснованы, аккуратны и размерены. Они, ну, вот я считаю, что как так брать и говорить, там, если ты выходишь без повязки, то тебе будет штраф. Это неадекватно, неразумно, глупо. Это человек, который принимает такие решения, не уважает, ну, как бы, своих соотечественников, ну, как бы, сограждан. Добре, а з іншого боку, ви ж бачите, що відбувається в Європі. В усіх країнах, геть без виключення, які є центральними, вже давно ухвалена така норма, як не можуть люди виходити на вулицю без масок. Алло. Опять же, это всего лишь информационная тема. Добре, почули вашу думку. Это дякую, спасибо за звонок. Вопрос. У меня вопрос. Так, будь ласка. Говоріть, слухаємо вас. Слухаємо вас. Ага, мабуть, зірвався дзвіночок у нас. Так, ну дуже дякую вам за дзвінок. Ну от такі думки в нас також лунають, пане Андрію. Пане Андрію, можна я тоді навздогін до цього трошки додам? От з'явився в соцмережах перший пост про те, що от подали позов на деякі пункти саме з цих карантинних нових обмежень. Зокрема, тут чоловік пише про те, що Олександр Гуміров, він пише про те, що деякі обмеження, от він вважає саботажними, він не заперечує проти адекватних. До адекватних він відніс закриття кордонів, обсервацію, ізоляцію хворих від здорових, дезінфекцію, регулювання громадських зборів, тобто великих скупчень людей, якихось громадських заходів, регулювання наповнення транспорту, там окрему увагу приділяти групі ризику людям, які до неї потрапляють. А от до саботажних, проти яких він, власне, позивається, він називає тотальний карантин, змушення носити масок здоровим людям, обмеження свободи пересування здоровим людям, тотальна заборона бути на сонці і свіжому повітрі, заборона на заняття спортом, заборона деяких видів діяльності підприємства, заборона громадського транспорту роботи і повна заборона на громадські заходи різні. І от також сьогодні наші колеги моніторять ситуацію в столиці, зокрема, спалахують час від часу деякі суперечки з поліціянти, зокрема, от до гідропарка не пускають, і ті, хто хотіли спортом сьогодні позайматися, дуже обурювалися там і сперечалися з правоохоронцями. І от ми почули також думку глядача нашого, який щойно телефонував, і от у мене звідси таке питання. Власне, як вже і звучало в нашому етері, мають оці карантинні заходи певні юридичні діри. І от що має переважати, на вашу думку, дотримання цих карантинних заходів, слідування їм загальнообов'язкове, чи все ж таки право громадян відстоювати свою, скажімо так, законодавчу правоту, відстоювати свої права, от знання саме цих юридичних моментів і відстоювання їхні, чи все ж таки слід їм от попри це, скажімо так, підкоритися, дотримуватися цих мір запобіжних? Де ось ця межа між потрібними карантинними заходами і, можливо, якимось перевищеннями, на вашу думку? Нас пам'ятаєте, раніше була така, навіть запущена була така ідеологема, підкорюйся, потім оскаржуй. От як тепер нині? Виходить за тією ж логікою?
Я особисто вважаю, що, звичайно, в основі будь-якої держави це громадянин, його права та свободи і, звичайно, обов'язки. І ось якраз в цьому пункті частенько громадяни чомусь його забувають і не беруть до уваги. Тому що, ще раз повторюсь, що, на мою думку, безпосереднього розповсюдження коронавірусу – це є загроза національній безпеці. І тому ми, як громадяни, маємо зараз згуртуватися навколо вирішення цієї загрози. Якщо кожен буде позиватися заради того, щоб довести свою правоту, це певною мірою, на мою думку, дискредитація дій проти розповсюдження коронавірусу. Якщо ви дійсно вважаєте, що першочергово зараз довести те, що норми ВОЗ, про які ви зачитували пост ось цієї людини, вони важливіші, аніж взагалі існування, нормальне існування держави, то тоді в мене взагалі сумніви з приводу доцільності таких дій. Тому що хочу нагадати, що якраз безпосередньо Італія в своїх причинах, чому так швидко і найбільше було заражених саме в цій країні, це якраз те, що вони затягнули. Вони до кінця, скажімо, до пікового моменту, вони ще все ж таки думали, що це все, скажімо, ситуативно, що до цього потрібно легко ставитись. Можливо, хтось думав навіть подавати в суд на державу. Але ми бачимо, якою трагедією, по суті, це обернулося для Італії. Я не хочу повторення такого сценарію. І той, хто не хоче, він буде займатися тим, щоб не розповсюджувати коронавірус, не піддаватись паніці і зациклити свої дії якраз на самоізоляції, дотримування необхідних умов. Все інше – це демагогія на тему і намагання хоч якось хайпонути на цій, на мою думку, вкрай кощунській темі. Ще одне тоді питання. От ви сказали, що це може бути бажання хайпонути на цій темі, те, що от люди не дослухаються, навіть коли правоохоронці підходять, вони з ними намагаються сперечатися тощо. Що це? Це намагання людей просто хайпанути? Чи, можливо, це якась певна от недовіра до держави і до того, що от міри, які впроваджуються, це спроба, так би мовити, надурити людей, обманути, вони от шукають якусь небезпеку в таких мірах. Це, звичайно, скажімо так, демократичний процес, коли люди намагаються контролювати якісь певні норми. Чи це, в принципі, наслідок такої певної недовіри до влади? Недовіру до влади пояснити легко. Українці дійсно не довіряють владі, і влада це заслужила. Але давайте так тоді. Нові Санжари – це адекватна взагалі поведінка українців? Рейс з В'єтнаму – це адекватна поведінка українців? А ті українці, котрі були поселені в готель «Козацький» на самоізоляцію, це є дійсно громадянська позиція? Тому, знаєте, тут говорячи про владу і її недовіру, я би хотів би ще раз нагадати. Україна зараз має величезний виклик, який загрожує національній безпеці України. І якщо ми зараз, як народ, як нація, не згуртуємося, якщо ми не зрозуміємо, що зараз не до правокачані, вибачте за таке слово, то ми дійсно ризикуємо отримати Італію. А як ми знаємо, в складних ситуаціях дуже слабко держава діє, особливо в такій малорозвиненій країні, як Україна, на жаль, на зараз. Тому я би радив всім ще раз подумати 150 разів перед тим, як сперечатися з фактами на лице, думати над тим, як годувати свою родину, думати над тим, яким чином буде розвиватися економіка, тому що карантин карантином, але це, в свою чергу, певні можливості для бізнесу. Тому краще думайте над тим, як заробляти в умовах карантину, а не над тим, як, знову ж таки, надурити державу. Почули вас. Дякуємо, пане Андрію. Спасибі за включення, спасибі за думки. Я нагадаю, до нас наживо включався політичний технолог Андрій Кучер. Ми запитали його думок стосовно посилення карантинних заходів, яке відбулося від сьогодні. І вже працюємо ми в нових юридичних реаліях. Якщо в нас є дзвіночок, давайте поспілкуємося з глядачем. Доброго дня вам. Як вас звати? Звідки ви? Доброго дня. Я дзвоню з міста Києва. І ви знаєте... Як вас звати?
Тамара мене звати. Дуже приємно, пані Тамаро, слухаємо вас. Я дзвоню з міста Києва. Хочу сказати, що дуже видно в ефірі малорозвинених експертів, які на чужих грантах знаходяться. Тому що, по-перше, чому ізолює така жорстка ізоляція здорових громадян, а пан Ляшко дозволив тим, хто на самоізоляції, тобто тих, хто повернувся звідкись або контактував. Тобто для чого цих людей посадили на самоізоляцію? Бо ми не знаємо, чи хворі, чи вони, чи здорові. Так. І треба цей карантин вияснити за 14 днів. А їм дозволено тепер два рази в тиждень виходити по потребі або в продуктові магазини, або в аптеки, такі ще. Це що, нормальна реакція головного санітарного лікаря? Це перше, що виникає, дуже великі питання під цими закладами. Друге питання, це теж виникає, що влада дуже добре скористувалася цим карантином для того, щоб проводити питання про землю. Медичну реформу. Ви знаєте, що зараз йдуть рознарядки по лікарням про те, що треба скорочувати медичних працівників, щоб оптимізувати, так сказати, штатний це, тому що виділили мало грошей. Вони зараз йдуть ці рознарядки і всі з цим працюють. Це що, готуються так до епідемії, пандемії коронавірусу, для того, щоб не виступали медики, щоб не виступали селяни проти землі. Для цього нас в цей час, використовуючи карантин, це все проводиться зараз, в цей час. Розумієте? І це дуже негативна ситуація. Пані Тамаро, про скорочення лікарів, це ви знаєте, це достеменна інформація? Ви працюєте у цій сфері чи чули від знайомих? Ви можете провести журналістські розслідування, ви можете просто поцікавитись у головних лікарів, чи вони отримують ці рознарядки, чи є такі накази, йдуть від ну ви про таке чули? Я про таке чула, розумієте? І тому те, що вони тримуються через те, що асесоріно йде оптимізація. Цей час використовують, коли нас закрили всіх, цей час робляться дуже погані речі. І коли то, що дабі скоротять гінжі, нам від цього стане легше. Оце оці провідники так званих реформ, їх всіх зараз треба на цей період пандемії, їх треба в самоізоляцію, їх треба на карантин, щоб вони не робили таке з нашою країною і з нами. Після карантину якось розберемось, якось дійдемо консенсусу, але вони цим карантином користуються. І це все зараз робиться в країні. Ми знаємо, що землю прийняли, ми знаємо, що медична реформа вступила в дію, хоча зараз як на передовій медики потрібні. Для чого це все робиться? Розумієте, тому громадян виникають сумніви, чи не використовують цей карантин в інших цілях, щоб ми не збиралися більше двох і таке інше. Тому що свідомі громадяни, вони сидять в карантині, але що робить, чи свідома влада? Так само про тести ви показували, тільки що ви показували сюжет. В всіх країнах тести роблять безплатно. В нас показують, появилися аптеки, в аптеках від тисячі і більше. Це що, влада, яка дбає про людей, вона таке робить, вона займається таким карантином, коли людей грошей немає, за роботи, кажуть, тиждень, ще місяць, хтось може притримати, хтось ні. Вони так, запасів небагато. Що буде знавати? Чому держава таким займається? Поясніть, будь ласка. Почули вас. Спасибі, пані Тамаро, спасибі за дзвінок. Ну, от такі претензії до діючої влади. Це також, в тому числі, обговоримо ми з політичним технологом Сергієм Гайдаєм. Він з нами є на прямому зв'язку нині. Пані Сергію, доброго дня вам. Вітаємо вас в етері 4-го. Доброго дня. Ну, от такий емоційний дзвінок, певно, і ви чули, доки от чекали включення. Да. Стосовно того, що чи впливає карантин і, в принципі, так, явище коронавірусу на наше політичне життя, ну, от висловлюється припущення і навіть впевненість от, частиною суспільства про те, що влада використовує карантин для того, аби протискати через парламент потрібні для себе і невигідні для більшості, як здається, частині українців, норми. Як політичний технолог, як вам здається, от коронавірус вже став частиною технології, чи це перебільшення? Ну, я не дуже розумію, що значить коронавірус став частиною технології. Коронавірус – це реальність, яка до нас прийшла, яка постукала до нас двері. І я би по-іншому сказав, коронавірус – це випробування. Це випробування для нинішньої влади, і вона зараз дає екзамен. І за цей екзамен вона обов'язково отримує свої оцінки. А я особисто, як експерт, бачу, що вона не справляється з ситуацією, тому що тут треба бути не просто владою, яка вміє функціонувати в, скажімо так, стандартних умовах. Тут потрібна дуже мудра влада. Чому? Тому що, з одного боку, карантин – це можливість захистити людей, їх здоров'я, особливо в нашій країні, де нема таких сильних медичних потужностей, чи нема розвинутої системи охорони здоров'я. А ми бачимо, що навіть в тих країнах, де ми вважали, що така система є, вона не справляється інколи, як в Іспанії чи в Італії. А з іншого боку, карантин – це кінець нашої економіці. І влада повинна не просто там приймати будь-які
міри карантину, начебто зберігаючи наше здоров'я, та, які не дуже піддаються здоровій логіці. Наприклад, чому не можна гуляти одному в парку? Чи чому треба йти по вулиці в масці? Ну, і таке інше. Чи чому треба сидіти вдома, якщо ти маєш можливість працювати, будучи захищеним? Тому я особливо вважаю, що якщо влада не знайде можливості розумного карантину, виділити групи ризику, саме працювати, щоб вони не заразилися. Але все ж таки зробити все, щоб економіка працювала, а не просто люди сиділи по домівках. Тому там, де жорсткий карантин, там у держав, які їх об'явили, є можливість забезпечувати таких людей. У нас влада це не вміє робити. Ми чуємо все про карантин, який повинен бути, але ми не чуємо про фінансову допомогу тим, хто зараз завдяки карантину втратить роботу. Тобто, ще раз, це випробування для влади, і я поки бачу, що навіть на трійку вона не натягує це випробування. Пане Сергію, от глядачка наша, яка щойно телефонувала з Києва, вона сказала про те, що, ну, нагадала про те, що, власне, реформа стартувала у нас від початку квітня, другий етап медичної, сказала про те, що, мовляв, збираються звільняти лікарів. І от зараз з'явилася новина, я побачила, що Володимир Зеленський на селекторній нараді, він заявив про те, що до нього дійшла інформація про те, що можуть бути закриті і закриваються от відділення дитячої обласної лікарні, закриття тубдиспансерів, і він заявив про те, що на період епідемії не маємо права ми закривати лікарні чи зупиняти фінансування. І назвав це жорсткою безвідповідальністю перед українцями. На вашу думку, після такої заяви, що буде з медичною реформою? Тому що, наскільки я пам'ятаю, перший етап, він також передбачав, і закривалися лікарні, і дійсно скорочувалися лікарі. Другий етап, відповідно,